Станом на сьогодні всі комунальні підприємства, агропідприємства, заклади охорони здоров'я, освіти працюють без збоїв. Селищна рада працює у повному складі. Проводяться сесії, виконкоми, чергові та позачергові засідання, на яких вирішуються нагальні для громади питання. Розпочалася підготовка до опалювального сезону та нового навчального року. На сьогодні наша громада прийняла 1138 переселенців. Всі вони отримують допомогу у вигляді харчових продуктів, засобів гігієни, побутової хімії, ліків та одягу. З першого дня, як стали вони до нас прибувати, громада оказувала допомогу у пошуку житла та облаштувала побут. Організована також робота служби психологічної підтримки. Серед переселенців 321 дитина. Разом з відділенням поліції номер 6 Кам'янського районного управління поліції ми організували дозвілля для наших діток. 2 рази на тиждень проводиться творча, позитивна психологічна, спортивна, розважальна та інтелектуальна програма «Прокачай своє літо». У нас є кілька локацій, на яких проводяться спортивні змагання, крейзі-волейбол, майстер-класи з малювання, танців і інших видів. 1.06 року громада спільно з поліцією Дніпропетровщини та за підтримки військової адміністрації Кам'янського району було проведено свято День захисту дітей. Було зафіксовано новий рекорд України. Найбільша кількість мап України розмальованих дітьми на одній локації. 26 червня на центральній площі СМТ Кринички відбувся благодійний концерт заслуженого артиста України Доскача Павла Івановича, присвячений героям та захисникам України. На заході проводився збір коштів, які були перераховані на потреби Збройних сил України. У нас планується за підтримки з Кам'янської адміністрації, а також Федерації волейболу, турнір з волейболу. Комунальне підприємство «Добробут» прибирає вулиці, вивозить сміття, викошує траву та оновлює та постійно висаджує нові клумби. Проводить також ямковий ремонт. Нещодавно у нас був проведений капітальний ремонт пішохідного місточка, який з'єднує 2 береги річки Мокра-Сура. Відділ ЦНАП, завдяки тому, що була проведена реорганізація, став самостійним виконавчим органом зі статусом юридичної особи та тепер має можливість значно збільшити перелік послуг, які надаються громадянам. Ну а все інше – це щоденна важка праця наших підприємств, які забезпечують громаду світлом, водою, газом та іншими дрібничками, з яких складається нормальне життя людей. Наша громада має велику кількість сільхозугідь, на яких вирощуються яра та озима пшениця, ячмінь, кукурудза та рапс. З метою недопущення пожеж на полях у нас проводиться роз'яснювальна робота серед населення про недопустимість розведення багаття, спалювання сухостою, особливо в вітряну погоду. Налагоджена робота з фермерами та службою ДСНС. Готуємось до збору врожаю. Разом з волонтерськими організаціями громада надає постійну допомогу нашим Збройним силам. У нас збираються продуктові пакети, ми готуємо консерви, каші з м'ясом, випікаємо хліб, також готуємо їжу для наших воїнів та тих хлопців, що знаходяться на блокпостах. Місцеві дітлахи приходять, приєднуються, дуже раді, дуже приємно бачити їх усмішку, дуже задоволені батьки, тому що дітки вже істосковались, сидячи вдома, то був карантин, а тут тепер є така дуже чудова розважальна програма. Во-перше, во всіх школах проводиться прибирання та приведення території до нужного ладу. Потім йде робота по облаштуванню сховищ. Ми проводимо там розчистку, уборку, побілку.
облаштування всім необхідним. До того ж, кожний день приходить щось там новеньке, що потрібно ще доробити. От, цим і займаємось. Більшість бізнесу у нас пов'язана з сільхозхазяйством. От. Воно як було, так і залишилося. Аптеки працюють, магазини працюють, все добре і здорово. Також можу сказати, що до нас були евакуйовані з Луганської області, з міста Северодонецьк, невелике підприємство. Перевезено було обладнання. Ситуація стабільна та контрольована.